Роксолана фіксує в спеціальній анкеті пошкодження храму Святого Миколая Чудотворця в селі Білозірка, що на Миколаївщині. До справи залучені її колеги, які фотографують будівлю та околиці. Каже, ці дані можна використовувати в позові до держави-агресорки Російської Федерації щодо порушення гуманітарного права. Наша робота, насправді, вона базується на методологіях, які були розроблені нашими американськими колегами, які документували Ірак. Нам доводиться так трохи будувати літак в польоті, тому що дуже багато якихось елементів методології ми мусимо підлаштовувати під наші реалії. Зокрема, зрозуміти, чи спеціально удар наносився по самій культурній споруді. Також, на відміну від американських колег, її моніторинговій групі доводиться оперативно опрацьовувати об'єкти під час війни, а не після її завершення. Головне в роботі – забезпечити достовірність даних. Щоб ці дані були недоторканні і щоб не було сумнівів в їхній правдивості. Тому що, наприклад, навіть журналістські часто фотографії, вони можуть не долучатися до справ через там якісь юридичні причини, через якісь там сумніви метаданих і так далі, там через редагування фото, навіть якщо воно було там обрізане і так далі. Наступним об'єктом дослідження став костел непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії в Киселівці. На місці їх зустрічає настоятель храму отець Олександр Рєпін. Вони просто прийшли до мене два дні тому, то перший раз. Бачу, що така місія є, яка хоче зафіксувати цей злочин. На сьогоднішній день це все підняти, новий храм, то це мільйони, мільйони будуть коштувати. Координатор експедиції Іван Щурко розповідає, їздять в такі подорожі кожні два тижні. В Киселівці вже вдруге. До цього збирав дані про костел разом з військовими юристами. В цій експедиції четверо. Загалом наша команда – це близько 20 осіб. Фактично від жовтня минулого року ми також формуємо таку інтегровану систему, базу даних про об'єкти спадщини. І далі на вимогу ми ці матеріали передаємо або українським органам охорони культурної спадщини, або нашим міжнародним партнерам, котрі, зокрема, підтримують нашу діяльність. За весь час оглянули приблизно 700 об'єктів. Серед них навіть ті, що не зазнали пошкоджень, але не мають великої впізнаваності, каже чоловік. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаївщина.